чугунному водопроводі діаметром 150 мм лопнула труба поперек. Був перпендикулярний розрив труби. На жаль, весною і зимою такі речі случаються з чугунними водопроводами. У нас був на складі спеціальний хомут для швидкого устранення таких аварій. Екскаватором вскрили місце аварії, відкрили водопровод, знайшли розлом труби, привезли зі складу ночі хомут, встановили. 22:30 ми воду вже подали. Тока ми перестрахувалися, на всякий случай ми взяли більше районів, які могли бути попадати в зону відключення, але фактично без води були тільки мікрорайони радіозаводу. Кут, Шевченка, Богдана, Яблуновка, Річковка були з водою. Бригада приступила одразу до ліквідації аварії. Ми ж у 22:30 відновили подачу води, бо я з 9 часов присутствував на пориві, так що я точно знаю.